Вечір неділі, час говорити про найважливіші події тижня, що минає. Передусім, вітаю Україну з новообраним, легітимним, законним президентом України. Усі ми сподіваємося, що Петро Порошенко зможе повернути мир та спокій у державі, що її економіка процвітатиме, а всі ми житимемо краще. А поки що говоритимемо про реалії сьогодення. Дивіться у випуску. З 1 липня тепло для вінничан подорожчає. Тиждень скандалів у Вінниці. Місяць під кулями сепаратистів. Наш випуск, на жаль, доводиться розпочинати з трагедії. У Немирові в четвер вбили колишнього керівника виборчого штабу Петра Порошенка Сергія Вакарова. Знайшли у власному авто з простріленою головою. За непідтвердженими фактами, стріляли з пістолета Макарова. Вбивство скоєно посеред білого дня. Винним у ньому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі слідство перевіряє, чи не пов'язано вбивство Сергія Вакарова із роботою у передвиборчому штабі Петра Порошенка. Загиблий колишній лікар, у нього залишилась дружина та двоє дітей. Колеги кажуть, Сергій Вакаров був порядною та чесною людиною. Встановлюється зараз слідством, з якого виду зброї був вчинений даний постріл, скільки було цих пострілів, це покаже нам балістична експертиза і криміналістична. І призначена судово-медична експертиза по розтину трупа, яка також нам дасть відповідь на дане запитання. Декому із людей Немирова не подобалося, наприклад, що він очолює цю посаду, а чого? Тому що це були особисті моменти. Багато було людей, які рвуться до влади і хотіли засвітитися. От. І писали в газетах про нас, і будемо говорити, Немирівський вісник, який освічував деякі моменти, дуже з негативної сторони відносився от і до сім'ї Вакарова, і до сім'ї Зазуляк. За комунальні послуги вінничанам доведеться платити більше. Різницю в тарифах підприємствам теплокомуненерго з державного бюджету більше не компенсуватимуть, тож тепловики переходять на економічно обґрунтовані ціни на власні послуги. Людям, які не спроможні сплачувати за тепло, за новими тарифами обіцяють адресну державну допомогу. Тепло в квартирах дорожчає. З 1 липня підприємства-виробники продаватимуть його за економічно обґрунтованими цінами. Попередні роки тарифи на теплопостачання для населення були значно нижчими за собівартість послуги, тож різницю компенсовували з державного бюджету. В економічному плані це компенсація, яка стосувалася всіх. І тих людей, які заробляють 1000 гривень. На сім'ю і тих людей, які заробляли, наприклад, 20-30 тисяч гривень на сім'ю. Новий уряд систему пропонує змінити, внести адресні компенсації. Доплачуватимуть лише тим, хто сам неспроможний повністю розрахуватися за комірне. Чому багатий і бідний повинні платити одну ціну? Той, хто може, він повинен її платити повну, той, хто не може, як на обов'язок держави допомогти. Тож люди, які отримають субсидії, підвищення тарифів не відчують. Вони, як і раніше, платитимуть 15% від сукупного доходу родини для працюючих сімей та 10% для пенсіонерів. Вінницькі центри надання соцпослуг готові до більшого потоку бажаючих отримати субсидію. На сьогоднішній день, як на субсидіях в місті Вінниці користується біля 18 тисяч мешканців. Реальна пропускна спроможність облаштованих, готових робочих на місць більше 50 тисяч. Тобто, в принципі, ні один відничайник, який прийде за субсидію, не відчує дискомфорту і затримку по часу. До того ж, для захисту малозабезпечених родин в державі впроваджують іще одну компенсацію – додаткових витрат на оплату комунальних послуг. За людей, які не спроможні платити по новим цінам, різницю вноситиме бюджет. Наприклад, людина сплачувала 300 гривень, є образно. Після підняття тарифів їх обов'язкова плата становить 350, да? І оцих 50 гривень – оце і буде компенсація. Нову пільгу зможуть отримати ті, у кого загальний сімейний дохід нижчий від прожиткового мінімуму родини. Прожитковий мінімум родини складається із суми прожиткових мінімумів усіх зареєстрованих в оселі осіб. Для дітей до 6 років це 1032 гривні, а від 6 до 18 – 1286. Для працездатних прожитковий мінімум становить 1218 гривень, а непрацездатних – 949 гривень.
Нова система оплати комунальних послуг населенням має зменшити навантаження на державний бюджет. Борги, які у нього залишилися перед теплопостачальними організаціями, погашатимуть поступово. Вінницьким тепловикам не відшкодували різницю у тарифах ще починаючи з грудня 2012 року. Тож на сьогодні вона сягнула 90 мільйонів гривень. А поки тепло дорожчає, за електроенергію вінничани вже платять більше. З 1 червня на неї новий тариф, тож саме час шукати альтернативних шляхів її видобутку. Але механізм зеленого тарифу в Україні гальмує, а саме він мав би стимулювати господарників до отримання електрики від вітру, сонця чи біомаси. У Стадниці перший крок до цього вже зробили – налагодили видобуток полігонного газу на сміттєзвалищі. Більше того, на непотребі навчились заробляти. Пластикові пляшки синього кольору наліво, прозорі направо. За таким заняттям і проходить робочий день Ольги Федик. Її колеги в свою чергу сортують скляні та металеві пляшки. Умови праці належні, кажуть, до запаху звикли, тим паче за шкідливість доплачують. Престижність роботи працівників станції не хвилює. У нас дано 2000 зарплата, і там ще нам за вредність платять. Ну, можна сказати, що непогано. Із сортувального цеху сміття потрапляє на прес. Брикети з нього на полігоні не пліснявіють. Покупці на товар є. За півроку роботи станція вийшла на самоокупність. Ціни з нашого сміття – це пластикова бутилка, склобій та алюмінієва банка. На сьогоднішній день в Україні є дуже багато з підприємств, які переробляють вторинну сировину. Вони виробляють з них там люки, черепицю, тротуарну плитку. Потужні станції на сьогодні до 100 метрів кубічних на годину. Вона дає змогу на 30% зменшувати кількість відходів, що захоронюють. На її будівництво пішло до 5 мільйонів гривень. Поки що працює в тестовому режимі. У штаті всього 16 чоловік. Але уже у серпні масштаби переробки планують збільшити, оскільки вінницька влада хоче перейти на роздільний збір сміття. По місту, переважно в районах багатоповерхівок, встановлять 350 контейнерів двох видів для так званого сухого та вологого непотребу. Буде встановлено відповідно два види контейнерів. Жовті контейнери об'ємом 1,1 куба – це для сухого, тобто жестяна банка, скло, ПЕТ, бумага і так далі. І мокре сміття – це побутові там харчові відходи, там може якась не перероблена упаковка мокра і так далі. А ще сміття зі Стадниці планують використовувати для виробництва електроенергії. Перший крок для цього зробили 3 роки тому. На полігоні запрацювали газовидобувні свердловини та спеціальна факельна установка по спалюванню полігонного газу. Поки що ефект лише екологічний. Шкідливий вплив на довколишнє середовище зменшується у 21 раз. Коли ж знайдуть гроші на спеціальну установку, що перетворює шкідливий газ на електрику, прибутки підприємства зростуть. У Вінниці знову скандал та махінації на ринку первинної нерухомості. 30 сімей чекають на свої помешкання вже майже 10 років, та надій на вселення найближчим часом немає. Адже гроші вкладників зникли у невідомому напрямку, лишилися лише кредити і жодних реальних перспектив. Квартири в осьому будинку вкладники мали отримати ще 5-6 років тому. Зводили п'ятиповерхівку на 30 квартир за державною програмою молодіжного будівництва. Наразі ані житла, ані грошей на його спорудження немає. А люди продовжують сплачувати цільові кредити. Віталій Дембіцький – один з тих, хто інвестував гроші у будівництво п'ятиповерхівки в селі Агрономічне. 8 років тому на вигідних умовах взяв кредит у Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. У власній квартирі розраховував з родиною оселитися вже за рік. Втім, і сьогодні йому разом з дружиною та 4 дітьми доводиться орендувати житло. Ми мали би мати достатньо хороші варіанти квартир, достатньо укомплектовані усім необхідним для того, щоб тільки заїхати, зробити маленький косметичний ремонт і жити. Віталій Дембіцький входить до ініціативної групи вкладників, яка вже не один рік намагається прискорити будівництво та притягти до відповідальності винних. Серед таких називає колишнього голову фонду в регіоні Василя Васильєва, який водночас був одним зі співзасновників організації підрядника товариства ВР МЖК. Ми всі відкривали на своє ім'я рахунок у банку, на який держава перераховувала велику суму коштів.
Потім ми давали доручення, що цим рахунком має право оперувати фонд. У липні 2007 року з усіх наших рахунків були зняті кошти і перераховані на організацію забудовника ТОВ ВРВ МЖК. Інвестори кажуть, ще до 2008 року було перераховано до 8 мільйонів гривень, а це 80% вартості будинку. Тож вважають, їхні гроші компанія використовувала не за цільовим призначенням. Це підтверджують і результати перевірки КРУ. Нестача склала 1 400 000 гривень. Колишній керівник фонду в регіоні Василь Васильєв вже більше 2 років перебуває в СІЗО. Йому інкримінують зловживання службовим становищем. Щодо забудовника, він на межі банкрутства, але його представник переконує, будівництво ведеться і буде завершено. Але при умові інвестори сплатять борг у сумі 700 000 гривень. Коли будівництво не велось, да, тоді можна було людей зрозуміти, вони не хотіли платити, вносити свої внески. Ну, зараз, коли будівництво ведеться, я вважаю, що воно відносно активно ведеться, значить, потрібно теж зобов'язання і їхні виконувати. На даний час є такий факт, що ми, як позичальники, заборгували організації забудовнику 700 000 гривень. Мова ведеться про те, що ми не хочемо їх не віддати або не платити. Ми їх готові сплатити. Но стоїть вопрос прозорості. Якщо нам нададуть гарантії, що знайдуться останніх 2/3 частини суми, тільки що озвученої в 2,4 мільйона гривень на добудову цього будинку, то ми ці кошти 700 000 гривень, якби як позичальники, зобов'язуємося за який установлений термін там за місяць всі знайти і погасити, чого б це нам не стоїло. У фонді кажуть, будівництво свого часу було призупинено через кризу. Кілька років пільгові кредити взагалі не надавались. Державний бюджет взяв більшу участь в цій програмі, місцеві бюджети взяли дуже незначну участь. Незважаючи на те, що обласною програмою забезпечення молоді житлом було передбачено на ці роки значне фінансування. Але так сталося, що місцева влада трохи не спрацювала і виділила незначну кількість цих коштів, тому будівництво воно завжди здійснювалося поетапно. Коли зрештою будинок буде зданий в експлуатацію, не знають ані інвестори, ані забудовник, ані фонд. Все зводиться до грошей, яких немає. Наші кошти зникли. Проблеми по виплаті кредитів – це наші проблеми, а житлом нас ніхто так і не забезпечив. Заплановано у червні здача новобудови в експлуатацію знов переноситься, і це вже вшосте. Наскільки – загадка десятиліття. А от мешканці деяких висоток, розташованих у центрі міста, підозрюють у махінаціях керівництво ТОВ ЖЕО. Це підприємство надає вінничанам житлово-комунальні послуги. Та люди нарікають на високі тарифи. Відстоювати свою позицію вони прийшли на засідання виконкому та вимагали ліквідації ЖЕО. Натомість на захист структури стали інші мешканці цього ж мікрорайону. Аргументи обох сторін далі у постфактумі. На засіданні виконкому люди прийшли з вимогою скасувати рішення міськради про обслуговування їхніх будинків комерційною структурою ТОВ ЖЕО та взагалі ліквідувати його як таке, начебто тарифи завищені та й належних послуг його працівники не надають. Знайшли неточності в договорі, відповідно є й протест прокуратури. Вказаним рішенням виконавчого комітету Вінницької міської ради зобов'язано департамент житлового господарства Вінницької міської ради до 01.02.13 укласти з ТОВ ЖЕО договір про передачу в господарське віддання. Визнають вони четвертим пунктом цього рішення, то вже виконавцем з управління, а передають господарське віддання. На засіданні виконкому протест розглянули та частково задовольнили. Було внесено скасований пункт номер 1, яким передбачалось укладення договору про передачу господарське віддання, то вже цей пункт скасований. І рішення 25-го. Тобто так, як передбачено в протесті прокуратури? Частково ми його задовольнили. Прокуратура вимагала скасування в цілому рішення за основою. Ми його задовольнили частково. Скасували пункт номер 1 і пункт номер 4. Що було в четвертому? В четвертому пункті було передбачено передача управління, обслуговування і господарське віддання. І пунктом номер 2 сьогоднішнього рішення було надано доручення департаменту житлового господарства укласти договір про передачу на обслуговування житлового фонду. Спостерігали за розмовою невдоволених та представників міської ради і старші по будинках, в яких до ТОВ ЖЕО жодних претензій. Кажуть, це залежить від самих мешканців. Ви просто боїтесь взяти відповідальність за свій дім. Я не боюсь взяти відповідальність за свій дім, розумієте? Не боюсь. Я беру відповідальність за свій дім, і він у мене в нормальному состоянии. Ну так візьміть ще раз відповідальність за свій дім, зробіть ОСББ, потім перейдіть на ГЕМ.
кем? При переходе на ОСББ людям делается ремонт. Вам сделают ремонт, вы возьмете ответственность за свой дом, и все. Элементарно, понимаете? Сделать наш дом, который мы уже... 20 человек перемучают весь город. Вот и все. Этот дом, надо уложить туда полмиллиона. У меня намного меньше ушло все сделать, поверьте. Это почти 200 тысяч, надо с людей собрать. Какой-то ОСББ. А раньше за чей счет делал? Да раньше был Советский Союз, мы живем в независимой Україні, люди добрые, помните? Представники активних громад переконані, якщо мешканці висоток хочуть жити в чистоті і комфорті, повинні дбати про це, в тому числі і фінансово. Тоді на завищені тарифи нарікати не доведеться. Я вам скажу чесно, у мене, коли всі роботи виконувалися, у мене в графіки собістоїмості було 6-7 тисяч. Сьогоднішній, от я брав вчора, у мене 1200, позапрошли 1800. Тобто всі роботи виконуються, тобто собівартість падає. Якщо роботи виконуються, звісно, вам ніхто безплатно не буде робити, люди добрі, ви де живете? Вам безплатно що робити? Ви приходите в магазин, безплатно покупаєте, кушати собі? Ні. Невдоволені клієнти ЖЕО вимагають, аби послуги у їхніх будинках замовлялись і виконувались лише працівниками ЖЕКу. Ті ж, кого робота товариства влаштовує, запропонували прийти до них і переконатись проблем, які б не вирішувались, не існує. Готові надати цьому документальні підтвердження. Про війну на сході нашої країни вони знають не з новин по телебаченню. 10 вінницьких інспекторів ДАІ місяць патрулювали дороги у Донецькій та Луганській областях. Попри постійні обстріли сепаратистів, додому повернулися живими та неушкодженими. Кажуть, відрядження на гарячий схід дійсно видалося гарячим. Під час обстрілу блокпосту під Слов'янськом хлопці чудом залишилися живі. Додому з гарячих точок без страт, живі та здорові 10 вінницьких міліціонерів повернулися зі сходу країни. Мама з батьком зі сльозами на очах. Так, зустріли, переживали, плакали, ну, що зробити. Інспектори протягом місяця патрулювали блокпости у Луганській та Донецькій областях, перевіряли документи у водіїв, що проїжджали повз пункти оборони. Пішла інформація, що приїхав правий сектор, переодетий в гаїшників. Тобто на нас устроили таку маленьку охоту, прийшлося бігати полями, лісами. Та найважче, кажуть хлопці, було під Слов'янськом. Стрілянина велась майже щоденно. Найгарячішим видалося 24 травня. В цей день пост-3А найближчий до міста оточили та жорстко обстріляли сепаратисти. Коли почався обстріл, ми спрятались за бетонні бліндажі, що нас і спасло. Не було бетонних бліндажей, мабуть, було б трупів намного більше. 99-та «Лада» – мовчазний свідок стрілянини, вся в дірках, наче решето, але нападникам не дісталась. На ній поверталися додому. Лобове скло вже замінили. У попередньому нарахували 19 дір від куль та уламків снарядів. Після обстрілу, коли вже все втихло, поміняли одне колесо, бо два було пробитих, поміняли переднє колесо праве, а на задньому лівому так і пробитому і їхали. Машину керівництво обласного ДАІ обіцяє відремонтувати та продовжувати експлуатувати, а інспектори від своїх керівників отримали грошові подяки за гідність та мужність, які не втратили у відповідальний момент. Виконали свій обов'язок нормально, честь не скулили, не підляли, не просилися. Тому я рахую, що як все-таки в кожного мужика в житті випадає такі моменти, де треба подивитися, чи він дійсно мужик, і на що здатний, і що від нього треба очікувати. Тому ще раз спасіба. Зустрілися з мужніми інспекторами і представники Вінницького автомайдану. Сьогодні саме вони борються із корупцією у структурах ДАІ. Але цього разу приїхали не критикувати, а подякувати. Слава Богу, вернулися цілі, з гарним піднесеним настроєм, те, що вони виконали службу, ніхто не включив, скажімо так, задню, всі відпрацювали по повній. Тому ми дуже раді цьому, ми гордимося, що це наші хлопці з Вінниці, і хотіли їх трошки поощрити, тому дали можливість їм відпочивати на базі відпочинку. Тепер хлопці у 10-денній відпустці, після цього знову заступлять на чергування, але вже на дорогах Вінниччини. На вихідні
дні додому повернулись і 11 бійців Національної гвардії. Хлопці теж захищають батьківщину і теж у Слов'янську. Вже за кілька днів повернуться назад, а поки зібралися до Львова на могилу генерала Кульчицького, який загинув у збитому сепаратистами вертольоті. В кабінеті у губернатора вояки відверто говорили, як живуть і виживають під кулями. 11 вінничан, бійців Нацгвардії, приїхали додому усього на 3 дні. Потім знову на передову. Не поїде до Слов'янська лише 31-річний Олександр Прібиш. Місяць тому його поранили у ногу під час другої фази АТО. Коли був бой, з трьох сторон нас почали обстрілювати. Так як я пулеметчик, почав працювати пулеметом. Звісно, враг побачив, що тяжела позиція. Закинули нам з підствольного гранатомета. Гранату. Вона взорвалась за спиною. І осколок залетів в ногу. При цьому сломав двійний перелом чашечки та забедренний сустав, вертикальний перелом. Олександр каже, тільки не одужає, одразу повернеться до однополчан. Страху вже не відчуває. Страшно було до першого бою. Після першого бою, ну, вже, з 2-го числа, ну, просто як-то переключився по-своєму. Переодолів цей бар'єр. Ну, не кожен може. Судя по тим ребятам, які навіть у нас там були, то не всі там були. Ну, всі молодці. За словами бійців зі Східного фронту, найгострішою проблемою є відсутність пристроїв нічного бачення. Терористи зазвичай ідуть розвідку боєм вночі, атакують же у досвіта. Тож на зустрічі з керманичем області попросили допомогти з поставкою таких прицілів. Ми на зв'язку, все, що потрібно, координуємо, що треба допомогти, допомагаємо. А по поводу нічних прицілів, це все, ще раз повторюю, щоб ми розуміли, куди. І я вже говорив з кількома районами, ми зараз навіть благодійні кошти з районів підтягнемо, для того, щоб теж вам зо 3-4 купити, вже, щоб у вас вони були, щоб можна було з цією нечистю воювати. Нове меню для тих, хто воює на Східному фронті. Його затвердило Міноборони. Донедавна сухпайки збирали ще за радянськими стандартами. Оновлений пайок, кажуть, в Козятинській військовій частині більш калорійний. Їх за добу тут фасують майже 2,5 тисячі, але як треба, буде і 4, запевняють продовольчі опікуни армійців. Що їдять захисники на Східному фронті, розкажемо далі. Щоденний продуктовий раціон українського військового включає сніданок, обід та вечерю. Сухий пайок достатньо калорійний, містить каші, паштети і навіть мед. Все це фасується у військовій частині, що у Казатині. В наш повсякденний набір сухих продуктів входять консерви м'ясні, консерви м'ясорослинні, сугубо вітчизняного виробництва, які зручні у використанні тим, що вони відкриваються без допомоги консервовідкривача. До складу пайків також входять галети. До складу пайків входять цукор, мед, чай звичайний, пакетований, кава розчинна, натуральна. Також входять серветки гігієнічні та серветки вологі. Щоденно у цеху збирають до 2,5 тисяч сухих пайків, а при додатковому навантаженні – до 4 тисяч. Продукцію перед фасуванням перевіряють у Київській ветеринарній лабораторії. Тож якість, кажуть пакувальники, гарантована. Ба більше, на відміну від наборів, що комплектували раніше, в цих пайках більше консервів. Та й сама продукція смачніша. Якщо раніше в пайку лежали 100-грамові баночки, там паштету і сніданку, зараз у нас 325-та консерва, каші і сніданок. І печінковий паштет. Мед додали, каву. Вітчизняні сухі пайки повністю задовольняють добову потребу солдат у харчуванні. Кажуть фахівці, за смаковими якостями та калорійністю вони навіть перевершують натівські. На сьогоднішній день ця військова частина єдина в Україні, де пакують продуктові набори для бійців. Фасують тут також комплекти для спецпризначенців. Близько 500 на добу. Ця їжа більш калорійна та розрахована на групу з 10 чоловік. Аби її приготувати в польових умовах, місцеві військові розробили міні-польові кухні та триноги. Три ножки поставили, о, і ось така і патрубочок у нас, як би сказати, коліно, воно тут же теж стоїть, собирається в місці. О, і до них ставиться паяльна лампа. Вони компактні, розбірні і дають можливість приготувати окремому підрозділу чи блокпосту іменно гарячу їжу безпосередньо, яка вкрай необхідна людині. Хоча б раз на 2 доби. Коштує сухий пайок 50 гривень. На рік у військовій частині їх фасують до 500 000. Навіть
війну, але із заторами вийшли комунальники. Розширюють перехрестя найбільш завантажених доріг. Почали з рози перед Староміським мостом. Проїжджу частину розширюють на 2,5 метри. Потім розгрібатимуть автомобільні завали і в інших районах Вінниці. Микола Семенович живе поруч із Староміським мостом, тож за змінами на ньому спостерігає уважно. Каже, чекати транспорт на зупинці тут завжди було небезпечно, та й пішки не розминешся. Тропинка була тут така, на десь 50 сантиметрів. Тропиночка, що далі, де звідти встречень, що ніхто немає як розвинутися. Ну, другого не мішайте. Той собі туди йде, той звідти йде, сюди. Все круче. Так вважають і водії, які в годину пік вишуковуються в чергу на мосту і по хвилин 15 чекають на свій виїзд. Тут зупиняється маршрутний автобус, він завжди заважає. Я думаю, якщо розширять дорогу, це буде зручніше. Тут завжди пробки з Старого міста. Заторів не буде, запевняють комунальники та даївці. Проїжджу частину розширяють на одну смугу, тепер їх буде 3, кожна по 2 метри 25 сантиметрів. Автоінспектори кажуть, цього достатньо, аби збільшити пропускну здатність дороги і уникнути аварій. Тут буде повноцінні 2 смуги руху, ліва буде призначена виключно для повороту ліворуч, права буде для повороту праворуч і прямо. 2 роки тому у Вінниці запрацювала програма розширення перехрест. Вона передбачає впорядкування найпроблемніших. Першим торік розвантажили перетин вулиць. Пирогова та Блока ще 3 планують тепер. Місту такі зміни обійдуться у 1 мільйон 225 тисяч гривень. Крім того, ми плануємо у пілотному проєкті зробити перехрестя 8 березня Московська, Тюмищука там перехрестя у нас. На вулиці Фрунзе і Ленинградської там водовідведення невеличкі роботи, але вони там дуже необхідні зробити. І плануємо виїзд червоних партизан на Свердлова. У перспективі впорядкувати рух транспорту в мікрорайоні Академічний, там де Сабарівське коло, та розширити на одну смугу перехрестя вулиці 40-річчя Перемоги і Келицької. Останні реконструюють за гроші міста і інвесторів. Таким клопотливим видався перший тиждень літа і вже став історією. А нам забувати не слід, вона пишеться щодня, кожним з нас окремо. Бадьорого всім настрою, позитиву та тільки успіхів, за що б не довелося нам взятися в наступні 7 днів. До зустрічі в наступних постфактумах.